Вітаю вас! 14 вересня на календарі. Про найважливіші новини четвертого дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску четверга. Нові автобуси. Брифінг щодо оплати за проїзд у нових маршрутках. Аварійні переправи, небезпечні мости Воловеччини, не дороги, а напрямки, діряві автошляхи Мукачівщини, любов до лісу, відкриття класу шкільного лісництва, тиждень туризму, заплановані заходи і фестивалі на Закарпатті. День рятівника – урочистості з нагоди професійного свята. У Кабміні заговорили про підвищення мінімалки до 4 тисяч. Про це повідомляє прес-служба уряду. Віце-прем'єр-міністр Павло Розенко висловив сподівання, що у процесі роботи над держбюджетом у Верховній Раді члени Кабміну разом із депутатами дійдуть згоди, коли можна буде підняти рівень мінімальної зарплати до такої цифри. Раніше було відомо, що у проєкті державного бюджету закладене підвищення із 1 січня 2018 року мінімальної зарплати до 3723 гривень. Закарпатці сплатили до бюджету майже 2 мільярди гривень. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження єдиного внеску збільшились на 604 тисячі гривень або на 45%. Найперше це пов'язано із підняттям мінімальної зарплати. До трійки регіонів-лідерів області зі сплати ЄСВМ протягом січня-серпня поточного року входять місто Ужгород – майже 512 мільйонів гривень, Мукачівський район – майже 338 мільйонів та Тячівський район – майже 159 мільйонів гривень. За розтрату бюджетних коштів голова однієї із сільрад Мукачівського району може отримати до 20 років ув'язнення. У серпні минулого року посадовець, діючи в інтересах одного із товариств району, за попередньою змовою із директором товариства вніс неправдиві відомості до акту приймання виконаних будівельних робіт по реконструкції дошкільного навчального закладу. Було завищено обсяг фактично виконаних робіт від обсягів, вказаних в актах приймання виконаних робіт на загальну суму понад 600 тисяч гривень, якими незаконно заволоділо підприємство, що проводило ремонтні роботи. Мукачівська місцева прокуратура скерувала обвинувальний акт у кримінальному провадженні до Мукачівського міськрайонного суду. Через затримання київського посадовця поліції охорони, який збирав данину із регіонів, обшукують адмінприміщення Закарпатського підрозділу. Установлено, що заступник начальника управління, начальник відділу департаменту поліції охорони Нацполіції України щомісячно вимагав та отримував від працівників різних регіональних підрозділів поліції неправомірну вигоду у вигляді талонів на пальне за невтручання у процедуру проведення тендерних торгів із закупівлі пального. Під час одержання чергових щомісячних відправлень через поштово-логістичні центри від одного із регіональних підрозділів поліції вказану особу затримали. Крім того, досудовим розслідуванням установлено та задокументовано аналогічні факти отримання неправомірної вигоди, які мають місце і в інших обласних управліннях поліції охорони України. Тривають обшуки в адміністративних приміщеннях Департаменту поліції охорони України та у 8 обласних її управліннях – Закарпатській, Одеській, Черкаській, Рівненській, Дніпропетровській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській областях. Досудове розслідування триває, інформує управління зв'язків із громадськістю та ЗМІ Генеральної прокуратури України. У попередніх випусках ми висвітлювали недопрацювання міських чиновників Мукачева, які 12 вересня, як і обіцяли, аби не перекладати дату вже в п'яте, нові автобуси таки запустили. А от про оплату за проїзд у них подбати не встигли, тож, ймовірно, вирішили людям зробити подарунок, дозволивши поки їздити безкоштовно. Сьогодні ж, 14 вересня, у центрі Мукачева провели брифінг щодо запуску автобусів нового комунального підприємства. Громадськості розповіли про правила купівлі квитків, як здійснюється безконтактна оплата проїзду, відповіли на питання, чи користуватимуться школярі, пенсіонери та інші категорії населення транспортом безкоштовно, а також що робити гостям міста. Біля будівлі Мукачівської ратуші 14 вересня громаду міста на брифінгу ознайомили з системою безконтактної оплати за проїзд. Керівники підприємства кажуть, жодної готівки в нових автобусах не буде. Використовуються два типи карток. Це банківська картка муніципальна, яка є як пенсійною, пільговою,
так і звичайною громадською. І та може використовуватися в наземному транспорті нашому. Єдине, що пільгове населення, пільгові категорії населення поповнюються автоматично. Кожен місяць і вони використовують без обмежень. Що стосується всіх інших верств населення, вони повинні її поповнювати. Щодо школярів, то для проїзду їм потрібен учнівський квиток, який батькам доведеться поповнювати. Вони сплачуватимуть 50% від вартості проїзду. А школярам пільгових категорій поїздки будуть нараховуватися безкоштовно у необмеженій кількості. Без обмежень зможуть їздити і пенсіонери. Ця картка є замінником цього пенсійного посвідчення для користування громадського транспорту. Щодо пільгових категорій людей, які не є мешканцями Мукачева, то безкоштовно їздити поки що вони не зможуть. Що стосується пільгових категорій інших мікрорайонів, інших міст, це питання зараз розглядається. Водночас мукачевці зауважують, прикро, що закуплені автобуси наразі не обслуговують усі мікрорайони міста. Мене цікавить Борок Телеп наш достатньо. Це Олександр, директор комунального підприємства. На даний час придбано перші 20 автобусів, які запустили ми в найбільш населені райони. Звичайно, є в майбутньому намір придбати ще комунальний транспорт і так само повністю його розповсюдити по всій мережі міста. Тому я думаю, що на протязі року будуть придбані ще автобуси і ми так само закриємо інші мікрорайони. Також продемонстрували, як здійснювати оплату. Як варіант, можна розрахуватися банківською карткою з системою PayPass або одноразовий квиток із QR-кодом, який можна придбати в авторизованих точках продажу. До слова, вартість транспорту так і залишається незмінною – 4 гривні. Сподіватися на зменшення ціни на проїзд, попри те, що транспорт комунальний і придбаний за майже 45 мільйонів коштів платників податків Мукачева, не доводиться. Нагадаємо, що і зарплата водіїв, і обслуговування автобусів буде проводитися коштом самих містян, як, власне, і придбання автобусів. Більше про те, як їх закупили у підсумковій програмі «7 днів». Вчора ми показували вам сюжет про медицину на селі і про те, як жителі населених пунктів залишилися просто у заручниках радянської системи. Як медики, так і пересічні жителі висловлюють сподівання на ухвалення медичної реформи. Тим часом лікарів по всій Україні агітують виходити на акції проти медреформи. Про це повідомила у Фейсбук виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. По закладах всієї країни у медичних працівників збирають підписи, здебільшого мотивуючи це акцією заради погашення заборгованості заробітних плат, яка системно виникає вже далеко не перший рік поспіль. Мовляв, ці підписи дозволять достукатися до безсердечного уряду, який знущається із медиків і не виділяє належної суми коштів на оплату їхньої праці, написала Супрун. Профспілкові організації уже організовували мітинг проти медреформи 13 липня. Тоді під будівлю МОЗ прийшли близько 3,5 тисяч людей. Кабмін планує посилити відповідальність батьків, які не виплачують аліменти. Про це заявив на засіданні уряду його голова Володимир Гройсман. Бо, за словами міністра Павла Петренка, в Україні сьогодні близько 500 000 дітей, яким батьки не виплачують грошей понад 6 місяців поспіль. Мін'юст повинен протягом місяця підготувати відповідний законопроект. Боржників планують не випускати із України за кордон, заборонити відкривати депозитні рахунки чи забирати водійські права. Також судові тяганини за аліменти скоротили до 3 днів, протягом яких суд має встановити чітку суму аліментів. Якщо доходи невідомі, то батько або мати має виплатити щонайменше 50% від прожиткового мінімуму на дитину – 713 гривень малюку віком до 6 років і 888 гривень дитині старшого віку. Якщо ж розмір доходів відомий, то чверть заробітку. Та закон захистив і платників аліментів. Верхня межа аліментів – 10 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку, а це 14-18 тисяч гривень.
Конфлікт у Мукачеві. Розлючений чоловік напав на муніципалів та розбив їм авто каменюкою. Як повідомляє сайт Мукачево.нет, працівники комунального підприємства «Муніципальна поліція», рухаючись вулицею Космонавта Беляєва, побачили встановлення вивіски на фасаді одного із будівель і попросили чоловіка, який займався встановленням, дозвіл на таке оформлення закладу. На що, за словами муніципалів, чоловік почав поводитись агресивно. Після цього він напав на одного із працівників муніципальної поліції та погрожував смертельною розправою. На місце викликали правоохоронців. Штовханина продовжилась. Тепер чоловік вступив у конфлікт із правоохоронцями. Нічого не вирішивши, він заліз на драбину, звідки кинув великий камінь у бік працівників муніципальної поліції. Брила потрапила у службове авто, чим пом'яла дах та вибила скло. Офіційних даних від правоохоронців із цього приводу поки немає. Далі щодо теми благоустрою. Мости через гірські річки Жденіївка та Буківчанка на Воловаччині – аварійні. Із часів незалежності України переправи не ремонтувалися за браком фінансування, а коштів у сільських скарбничках на їх відновлення не вистачає, адже населені пункти району в основному дотаційні. Наші журналісти відвідали село Буковець, аби перевірити, в якому стані зараз мости. Одна бетонна основа напівзруйнована, друга пошкоджена повенями. Так виглядає міст через річку Жденіївка. Та не боюся. Коли? Чого такий зруйнований, що немає від чого? Дивіться, ну покажіть мені нормальний ліс. Де він є? Хоч який ліс нормальний? Є хоч щось? Чи залишки цього сміття хворого, що залишилося від попля дороги? Щоб нічого не видно було далі вверх. Все. Міст, збудований ще до незалежності України, жодного разу не ремонтувався. Хоча для гірської місцевості Воловеччини має стратегічне значення, адже сполучає Буковець з селами Ростока, Кичірне, Перехресна. Оце єдиний міст, принцип, який він в цьому аварійному стані. Поки він стоїть, тоді, наприклад, люди мають сполучення. Якщо раз, наприклад, мають сполучення, мають змогу добиратися. Фактично цим маршрутом через цей міст проїжджають як шкільні автобуси, так і рейсові автобуси, які надають змогу, наприклад, мешканцям від вище заданих сіл добиратися до райцентру. Ну, відповідно, мають змогу отримувати, різні допомоги. У аварійному стані практично всі мости у селі Буковець через річки Жденіївка та Буківчанка. На жаль, це дійсно не єдиний міст, який є аварійний. До сих пір він був, лише після останніх, наприклад, паводків, наприклад, три села Буковець зрушилися напроти сільського ФАПу. Сталася така неприємна ситуація, що, наприклад, знову пішла опора моста, зрушилася. І в нас стався ще один аварійний міст, як це каже, нам це додало більше біди. Приїздили комісії, обстежували стан мостів та крім паперової роботи більше нічого. Ми не маємо відповідних коштів, наприклад, це. Ми це звертаємо, просимо, як це кажуть, і районну владу, і обласну владу, і відповідних депутатів, щоб, наприклад, допомогли, зрушили питання з місця, з мертвої точки. Ми на балансі маємо 1298 штук мостів. Це 23 кілометри тільки мостів. Із них приблизно половина мостів, вже, які мають більше 60, 75, 80 років, а деякі мости мають і 150 років. Вони потребують абсолютно повної перебудови. Дивіться, як тепер, на якому ми стоїмо. І тому на мости це дуже дорогостояща штучна споруда, яка потребує великого затрати. Найменший міст, якщо він 6-метровий, то там потрібно до півмільйона. Потребують негайної перебудови і не треба чекати того часу, коли він сам обвалиться, не дай Бог. А служба інформує це, і відповідні органи, і служби ставимо до відома адміністрації, ставимо «Укравтодор», і Міністерство інфраструктури, що Закарпаття – специфічна область. У селі Коноплівці місцеві скаржаться на дороги, а саме на вулиці Виноградній. Від тамтешнього покриття водії та пішоходи не в захваті. Кажуть, не встигають ремонтувати свої автівки. Тож, коли планують встигнути ремонтувати цю дорогу, відповідальність за її належне утримання, розкажуть мої колеги. Ще одна городорога – вулиця Виноградна у селі Коноплівці Мукачівського району. Місцеві кажуть, не пам'ятають, коли тут востаннє проводили ремонт. Суцільними ямами вкриті залишки дороги у цьому селі. Чимало клопотів доставляє така ситуація як пішоходам, так і водіям, які вбивають свої автівки. Відстані селяни вже давно почали вимірювати в одиницях часу, а не в кілометрах. Тяжко їздити. Зимою деколи трактор пускають, деколи розгрібають, деколи немає такої можливості. Але добре було б, щоб цю дорогу зробили, звичайно. Хоча, бачите, проїжджає АВЕ. Що там внизу вже з того асфальту? Там асфальту того 3 сантиметри було. Він вже потрісканий.
Водії додають, автівки не встигають ремонтувати після їзди такими шляхами. Підсипати дорогу час від часу люди намагаються власними силами. За коментарем ми звернулися до Кольчинського селищного голови. Доробити дану вулицю 1 372 614 гривень. Ми можемо за наші кошти, за 4 160 000, що я назвав, зробити отакі 4 вулиці, а більше нічого не робити. Як ремонтувати садики? Селищний голова каже, ремонт цієї вулиці запланований. В майбутньому планують доробити і вулицю Виноградну. Вчора ми привезли з експертизи проекти, готові до роботи на загальну суму 8 188 тисяч на 7 вулиць. Але то половина з того, що ще нам треба буде робити проєктно-кошторисні документації. Вулицю Вайда у Тячеві, де відкриють спорткомплекс, продовжують оновлювати. Тут відремонтували тротуари, провели ремонт дощової каналізації. У багатоквартирних будинках облаштовують нові навіси над входами до під'їздів, проводять інші роботи із благоустрою біля будинків. Встановили і огорожу із профнастилу під камінь між будинком номер 18 по вулиці Голоші та вулицею Вайди. Також тут нанесли дорожню розмітку із виділенням місць для паркування. Позначено і місця для транспорту для людей із обмеженими можливостями. Вулицю активно чепурять до відкриття спорткомплексу, який відбудеться вже наступної неділі, 23 вересня, під час святкування Дня міста Тячева. На Рахівщині після капітального ремонту відкрили клас шкільного лісництва. Необхідність таких об'єктів на території нашої області визначається специфікою регіону, адже Закарпаття чи не найбільш заліснена область України, і прививати змалечку дітям любов до лісу та формувати їхню майбутню професійну спрямованість дуже важливо. Про новостворене шкільне лісництво розкаже Яна Шершун. Силами працівників лісової охорони Великобичківського лісомисливського господарства і за підтримки органів місцевого самоврядування був спроєктований і створений новий навчальний клас, де є все необхідне для навчання. Спеціальне приміщення, яке вже облаштоване грубкою, щоб учні взимку не мерзли, класні меблі та необхідне приладдя для різдвярства. Ми затратили на створення цього лісництва порядка 250 тисяч гривень. На протязі року ця була будова капітально відремонтовано. Наші лісовики для діточок – це дуже-дуже приємно, повірте мені. А ще більш приємно те, що це один із перших закладів Закарпатської області. Тому ми будемо на Рахівщині продовжувати цю справу. Це початок того, щоб молодь не сиділа в соціальних мережах, а починали робити от такі, як ми бачили сьогодні, справи гарні, виробляти щось, різблярити. Тут навчатимуться діти, які бажають добровільно поглибити і розширити свої знання в області лісознавства та екології і в майбутньому стати лісівниками. Рання лісова професійна орієнтація дітей у регіоні, де 68% території ліси, чи не найпріоритетніше завдання як місцевої влади, так і лісництв, де кваліфіковані кадри завжди необхідні. Я рахую, що це майже одна з самих важливих справ, яку роблять лісівники після відновлення лісу. Це ще може і більше, тому що сьогодні ми відкрили шкільне лісництво з нахилом на, скажімо так, коренепластику, різьблярство. Є в нас хороший порядний чоловік, який буде займатися тими дітьми, діточками. Достатньо багато вже бажаючих, які хочуть у цьому класі навчатися. Сьогодні молоде покоління, воно не має можливості займатися, як колись в колгоспах, доїнням корів, немає можливості ганяти трактори. Сьогодні, на жаль, так законодавство побудовано, що учням заборонено у лісі працювати на лісогосподарських роботах. А тут вони будуть мати можливість як трудове виховання в собі виховувати, так і набувати деякі професійні навички. У лісовий клас зараховано 28 учнів, які в майбутньому планують працювати заради збереження і примноження карпатського лісу. Своїми враженнями від різьбярської діяльності учні діляться залюбки. Найлегше працювати це з породою липа, тому що вона м'якша за всі породи. Нас навчають тут
виготовляти різні вироби. Мене спонукає те, що я хочу чогось добитися, щоб десь мене бачили по цілому світові, щоб нашу Костелівку прославляли, що тут є такі лісники, що сумію тут цій Костелівці. Заняття в лісництві проводять двічі на тиждень. І учні не лише займаються різьбярством, а й допомагають лісникам безпосередньо у лісах. Шкільне лісництво взагалі допомагає нам у посадках лісу, догляд за лісом. Мають ще у нас у лісфонді мають ще лісовий розсадничок, який вирощують, сіють. Усі роботи, які ми проводимо, вирощування посад матеріалу, вони все знають. То весною ми їх залучаємо до посадки. У нас є ще така акція проводиться навесні, майбутнє ліс у твоїх руках. Шкільне лісництво бере першу участь. До речі, з метою заохочення серед юнацтва заняття лісівничою справою директор Великобичківського лісгоспу запровадив серед учнів лісництва цікавий конкурс. У межах Бичківського лісгоспу він буде проходити для тих учнів, які займаються різьблярством. І той учень, який зробить одну або декілька робіт самих ліпших, вони будуть визнані самими ліпшими, ми йому дамо хорошу матеріальну винагороду. Якщо він забажає йти вчитися у лісотехнічний університет, то ми обіцяли йому плату за навчання. Отже, у будь-яку пору року хлопці та дівчата під керівництвом фахівців з лісового господарства опановуватимуть тонкощі лісництва, займатимуться практичною діяльністю, проводитимуть дослідження для написання наукових робіт, а комусь ще й пощастить безкоштовно навчатися у профільному вузі. Складено рейтинг шкіл Закарпаття за підсумками ЗНО 2017 року. Днями освітній портал «Освіта.UA» склав рейтинг загальноосвітніх шкіл області, що посіли найвищі місця у рейтингу шкіл України за підсумками ЗНО. За цим рейтингом перші три місця зайняли Перечинська гімназія, Хуцька гімназія-інтернат та Мукачівська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 4 із поглибленим вивченням окремих предметів. Рейтинг шкіл Ужгорода освітній портал зробив окремо. Його можна знайти одразу після загального. У якості вихідних даних для укладання рейтингу були використані результати зовнішнього незалежного оцінювання, отримані випускниками шкіл у 2017 році. Школи у таблиці ранжовані за рейтинговим балом, який розрахований на підставі середнього значення балів зовнішнього незалежного оцінювання, отриманих учасниками тестування із усіх предметів ЗНО та з урахуванням загальної кількості складених тестів випускниками кожної школи. А далі інформація для любителів активного відпочинку та працівників області туризму. В обласному центрі розповіли про те, як будуть відзначати міжнародний туристичний тиждень, що проходитиме на Закарпатті. Цього року організатори анонсують проведення 4 основних та кілька додаткових заходів, до участі в яких запрошуються представники туристичного бізнесу краю. Що саме готують упродовж міжнародного туристичного тижня, вже готові поділитися із вами наші журналісти. 27 вересня в світі відзначають Міжнародний день туризму. Традиційно останні декілька років Закарпаття долучається до святкування запроваджених з цього приводу ряду подій, що триватимуть впродовж цілого тижня. Цього року представники влади і туризмознавці краю анонсують 4 основні та декілька додаткових заходів. 19 вересня на базі історичного центру «Совине гніздо» буде відбуватися конференція зі статусом міжнародної 3Т в Закарпатті «Технології, туризм, транспорт», під час якої ми обговоримо нові проекти для закарпатського туризму. Зокрема, буде обговорено утворення координаційного головного офісу сталого розвитку туризму в Карпатах. Це буде один з 3 центрів в Європі, який буде координувати питання розвитку туризму в Карпатах. Крім цього, для 8 туристичних операторів Чеської Республіки в області презентують спеціально розроблений чеський туристичний маршрут. Для всіх охочих 22 та 23 вересня в Ужгороді пройде 16-та міжнародна туристична виставка «Тур Євроцентр Закарпаття-2017», до участі в якій вже зареєструвалось 60 учасників з України та 4 західних країн-сусідів. Хочу наголосити, що 4 країни, окрім України, зголосилися до участі та подали свої заявки до того, аби представити свій потенціал. Це традиційно наші сусіди, але на відміну від минулого року їх зараз більше. Минулого року ми їх мали 2, цього року ми маємо 8 учасників туристичного ринку, які будуть брати участь у
роботі виставки безпосередньо. Для активного розвитку туристичної галузі в області створили громадську спілку під назвою «Регіональна туристична організація Закарпаття». Її президент, відомий закарпатський туризмознавець Федір Шандур, каже, мета створення громадської спілки – саме в представленні туристичної продукції краю на всеукраїнському та міжнародному рівні. Ці 4 місяці, перші 4 місяці її створення і до нового року, це буде здебільшого бюрократично, інформаційно, теоретичні наповнення самої діяльності організації. Їй мінімум треба хоча б рік, щоб у неї повірили, що це не хоч щось нове, тимчасове, умре, завтра закриється, ще одна надбудова, непонятно. Сюди включені ті, хто хотів, так, ті, хто елементарно прийшов, елементарно показав своє обличчя. Крім офіційних подій, заплановані також і додаткові. А саме виступи гуртківців Закарпатського центру туризму, різноманітні екскурсії, а в Ужгородському замку пройде фестиваль середньовічної культури. Наступними вихідними обласний центр святкуватиме День міста. Для жителів Ужгорода та його гостей організували близько 10 локацій – гастрономічні, спортивні і дитячі атракції. Більше інформації в сюжеті. 1124-ту річницю з 22 до 24 вересня Ужгород святкуватиме цікаво і з розмахом. Для цього організатори задіяли чи не все місто, але основні 10 локацій зосереджені в центральній частині Ужгорода. Для дорослих – гастрономія та майстер-класи, для малечі – справжня солодка вулиця. Можна придбати якісь продукти наших виноробів, пчеловодів, сироробів, сирних всяких крафтових і некрафтових сироварень. Ідея самої солодкої вулиці – це вулиця для малечі, тобто, щоб малеча з батьками, яка прийде на цю вулицю, все, що може теоретично їм не дозволяють у простій будні, то, думаю, на свято їм дозволять. Починаючи від, напевно, солодкої вати, закінчуючи якимись шедеврами, майстер-класами. Окрім смаколиків, на відвідувачів чекає концертна програма. Новинкою свята стане етноходи. Просимо залучити громадськість нашого міста. Це будуть в національних костюмах, як українських, так і інших національностей. Ця хода буде від музею народного побуту до площі Театральної. Це буде у нас у п'ятницю. Потанцювати з нареченою та поспівати публіка зможе в Ужгородському замку разом із заслуженим закарпатським народним хором. Вхід обіцяють зробити безкоштовним. Там відвідувачі зможуть, зокрема, посмакувати вином та побачити цікаву багатонаціональну програму. В нашій концертній програмі будуть показано, як в такому дружному Ужгороді приймають участь в зборі винограду, ніби всі разом національності, різні національності. Це і українці, і угорці, і словаки, і румуни. І все це об'єднано спільною ідеєю. Це має бути ідея добра, миру. Тобто покажемо, що Ужгород – це місто, яке всіх об'єднує, а не роз'єднує. Ще одна цікавинка – свята річкове таксі. Така ідея в нас з'явилася після регати, і, в принципі, всі її підтримали. Суть її проста, просто від пам'ятника Волошина до пам'ятника Духновича буде курсувати човен, який буде бажаючих людей возити там за якусь чисто символічну плату. Свою атракцію знайдуть і любителі крафтового пива. Планується і ваган-локація із медитаціями. Очікується окрема концертна програма від УЖНУ. «Укрзалізниця» планує запустити поїзди з Одеси та Мукачева до європейських міст. Вже до кінця 2017 року в «Укрзалізниці» пообіцяли запустити поїзд із Одеси до Кишинева. Про це на брифінгу заявив виконуючий обов'язки голови правління товариства Євген Кравцов. Наразі працюють над новим безпересадковим маршрутом «Мукачево-Будапешт», розвиватимуть надалі напрямок «Ковель-Холм» при зростанні пасажиропотоку. Наступного року запустять поїзд у напрямку Румунії. Також у планах залізничників розвиток внутрішньої мережі, з'єднати обласні центри, такі як Черкаси, Чернігів, покращити сполучення із Житомиром, розвивати маршрути зі Львова. У перспективі буде запроваджено маршрути Ужгород-Лисичанськ, Івано-Франківськ-Костянтинівка. Це дозволить надійно сполучити Донбас із центральними та східними регіонами країни.
В Ужгороді пройшли урочистості з нагоди професійного свята Дня рятівника. У центрі міста представники оперативно-рятувальної служби краю демонстрували всім охочим зразки сучасної рятувальної техніки, а також ознайомили присутніх із роботою служби 101. Вже традиційно кращі рятувальники отримали грамоти та відзнаки за мужність та професіоналізм у роботі. Як цього року відзначили День рятівника, дивіться далі у сюжеті. 17 вересня Україна відзначає День рятівника. Будуть урочисті збори, зранку проведено святкове богослужіння, де було священниками проведено службу в церкві. Зараз ми будемо святкувати, запрошені представники, є делегації з румунської сторони і з Венгрії. Рятувальники показали зразки сучасної техніки та спорядження, яким користуються при виконанні службових завдань. Моя група представляє на цій виставці зразки боєприпасів, які знаходяться на території нашої Закарпатської області, які знаходять люди. І в подальшому ми їх вилучаємо та знешкоджуємо. А також своє обладнання, яким ми працюємо, засоби захисту і автомобіль піротехнічний, на якому ми транспортуємо вибухонебезпечні предмети. Приїхали ми із спорядженням, це засоби евакуання людей з гор, альпійський возик, ноші. Ну і це обладнання на зимовий період, снігоступи, тому що без них в наших горах ніяк, дуже тяжко. Ну і все обладнання, вірьовки, ну все засоби для евакуації людей. Також продемонстрували новинку в пожежогасінні. Як розповідають її розробники, спеціальна капсула з рідиною, яка не шкодить здоров'ю людини, може за лічені секунди загасити полум'я як у відкритому, так і закритому середовищі. Однієї капсули вистачає для ліквідації полум'я в радіусі 6 кубічних метрів. Тушение пожара, и они могут просто очень свободно выходить. Тушение пожара происходит за счет трех составляющих. Это первое, это то есть так называемое вытеснение кислорода. Если эта капсула, допустим, разбивается в автомобиле, то есть человек не задыхается, она абсолютно безвредна, экологически чистая. То есть остаток кислорода, который остается в закрытом, даже в маленьком закрытом помещении, от 17 до 25%. То есть этого достаточно для того, чтобы человек просто не умер, ничего страшного. Вот. Вторая, значит, вот помимо вытеснения кислорода, это понижение температуры. То есть за счет понижения температуры, естественно, происходит тушение. Після показових виступів присутні перемістились у велику залу обласного музично-драматичного театру, де нагородили найкращих працівників оперативно-рятувальної служби краю. Відбувся святковий концерт. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у нас все. І вже завтра у програмі «Час» розкажемо про таке. Доступні ліки. Де ужгородці можуть взяти безкоштовні медикаменти? Допомога дитині. Збір коштів на лікування. Децентралізація у дії. Збори учасників Асоціації міст України. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці в соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!